Дорогі наші глядачі, вітаємо вас у студії «Живого телебачення» у програмі «Живе інтерв'ю». Мене звати отець Іван Вихор, і сьогодні ми будемо говорити про патріаршу фундацію «Мудра справа». За кілька днів до повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України Українська греко-католицька церква покликала до життя патріаршу фундацію «Мудра справа». Вже з перших днів війни про неї ми могли чути у тих чи інших новинних повідомленнях, адже фундація взялася реагувати на ті виклики, які постали перед українським народом. Зокрема, розпочала евакуацію людей із прифронтових та небезпечних регіонів, розселення їх у мережі прихистків. Почала надавати продуктові та гігієнічні набори тим, хто цього найбільше потребує, хто найбільше постраждав від цієї війни. Також постали декілька пунктів незламності завдяки тій же фундації. А сьогодні ми вже й говоримо про центри зцілення ран, які розпочинають поширюватися при парафіяльних осередках Української греко-католицької церкви. До цього також варто додати і ті проєкти, які є більш стратегічного спрямування. Про це якраз ми і сьогодні поговоримо з отцем Любомиром Яворським, керівником патріаршої фундації «Мудра справа» та патріаршим економом Української греко-католицької церкви. Отож, отче, вітаємо вас у нашій студії. Раді бачити і спілкуватися сьогодні разом з вами. Насамперед, хотілося би поставити наступне запитання. Очевидно, що впродовж цієї війни кожен з нас певним чином змінювався. Змінювалася, мабуть, і сама патріарша фундація «Мудра справа». Чим є сьогодні «Мудра справа», на вашу думку? Бачите, війна, вона робить свої коректи. І всього ти не можеш передбачити, тому що війна – це хаос. І в цьому хаосі церква мусить знайти своє місце. Бо ми знаємо, що церква в хаос приносить мир і певну злагоду. І створена патріарша фундація «Мудра справа» до початку повномасштабного вторгнення мала свої певні цілі, та, завдання високі, такі, я їх називаю, смисловими, трансформаційними, ті, які мали працювати і з громадами, і соціальне підприємство, і інші, там, скажімо, напрямки. Плюс це мала бути така фундація, як ми знаємо в Німеччині або в цілому світі, Кірхейнот, церква в потребі, де ця фундація наша, фундація патріарша, фундація «Мудра справа» мала би допомагати і громадам, і священнослужителям, і парафіям нашим, власне, підтримувати їхній розвиток та їхні проєкти, які вони мають. Але, бачите, патріарша фундація «Мудра справа» практично створилася в лютому 2022 року перед повномасштабним вторгненням. І ми розуміємо, що наскільки великий гуманітарний, соціальний криз прийшов для, і в нашій церкві, скажімо, і взагалі в суспільстві нашому українському, що треба було реагувати дуже швидко на ці виклики і гуманітарного спрямування, та? Але також і про те, щоб зберегти структури, бо через структури ти можеш служити, ти можеш допомагати, ти можеш робити. І всі ці перелічені проєкти, які ви на сьогоднішній день зараз перелічили, які ми здійснюємо, це також було за рахунок того, що ми трансформували певні ідеї, ми по-іншому подивилися на наші організації, які ми створили, і їх залучили. Та? Той самий Патріарший Пломенський центр, який викуйовував вимушено переселених осіб, та? Чи ті самі продуктові набори, там, де ми з наших, скажімо, там, чи монастирів, згромаджень, чи українського виробника брали ці продуктові набори. Але бачимо, що помаленько хаос проходить. На жаль, криза не зменшується. Але щодо гуманітарного виклику, то ми маємо чудову мережеву організацію у нашій церкві, це є Caritas Україна і вся мережа Caritas'у, які сьогодні надзвичайно гарно розвинулися у нас, у нашій Українській католицькій церкві і не тільки, а в Україні в цілій, то ми все ж таки повертаємося до своєї первинної цілі, первинної завдання, і це ось ті великі проєкти, я називаю це проєкти таких рівня митрополита Андрея Шептицького, та то, що він колись робив в часі тих воїн, яких він
керував церквою. І ті проєкти сьогодні ми робимо, бо Патріарша фундація – це є фундація Патріарха Блаженнішого Святослава. Uh-huh. І в імені Блаженнішого Святослава ми робимо ці проєкти. Ну, наприклад, це, здається, у 2022 році ми поїхали, коли вже Київ трішки росіяни відійшли, вже можна було легше їздити з Києва, ми з Блаженнішим Святославом поїхали в Кривий Ріг. А в Кривому Розі Блаженніший зустрівся з представниками громад різних. І він слухав їх, що вони потребують. І вони йому розказували про свої там і подвиги, як вони вистояли, розказували йому про свої мрії, про свої бажання, як вони хочуть відбудовувати свою хату, знову ж таки, в дусі митрополита Андрея Шептицького. І Блаженніший тоді покликав мене і зініціював, щоб я поїхав більше в той регіон і дізнався про їхні найбільші потреби. Та чим ми, як церква, можемо їм допомогти. І, власне, через Патріаршу фундацію «Мудра справа» ми започаткували для цієї громади, там одну вибрали громаду, яка має більш-менш спроможність хорошу. Це Зеленодольська громада на Дніпропетровщині. Для цієї громади ми там запропонували навчальну програму. Чому? Тому що вони самі хотіли. Угу. Тому що там поля заміновані, багато втрат, вони би хотіли понавчатися, вони розуміють, що зараз буде момент грантів, що вони можуть отримати фінансування, що вони можуть разом в громаді свої розвиватися. Ну і ми їм придумали ось такий курс навчання п'ятимодульний і для цієї громади, скажімо, для 30 людей, яких відібрали, організували п'ятимодульний курс і їх навчали. Вони захистили свої проєкти і зараз наш консультаційний центр, який ми маємо в нашій Українській католицькій церкві, власне, їх далі супроводжує там, в написанні тих грантів, отримання фінансової допомоги. І це насправді робить для них церква. Вони здивовані. Вони здивовані, що церква для них ось приходить, таку програму робить, бо вони ніколи собі не могли уявити, що церква може таке щось робити. Але коли ми їм розказували про митрополита Андрея Шептицького, який акцент робив на освіті, на навчанні, і ті кооперативи, і священнослужителі, і з громади, хто були там активні, він починав з навчання. Та? І насправді, не так синусоїдно, але з навчання починається все. І ось ми для них зробили цю таку програму, і далі з ними працюємо. Але більше того, бачимо, що дуже гарно цей проєкт відбувається. І насправді ті громади є дуже зранені. Одне є навчання, але я люблю казати, знаєте, ми як церква, ми людям даємо надію. Бо тільки коли ми їм показуємо надію, вони бачать майбутнє. Вони тоді хочуть щось зараз робити для майбутнього. А як це можна ту надію? Їх треба полікувати. І в нас стратегія нашої церкви до 2030, до 2030 року, один з пунктів – це є зцілення ран війни. І, власне, наші комісії, які ми маємо в нашій церкві, включно і Патріарша фундація «Мудра справа», заснована керівним центром Патріаршої курії, започатковує такі проєкти по зціленню. Та? Ну і очевидно, що наша більша роль – це зцілення громад. І ось ми їх запросили також до Львова, де ми проводили новий проєкт для них «Зцілення громад», де приїхали 30 представників, скажімо, і не тільки тих, що були, а й інших. І зараз маємо, можливо, ще 9 таких громад прийняти з інших регіонів, прифронтових, з Запоріжжя, з Дніпра, з Сум, з Харківщини, з Одещини. Тобто зараз шукаємо, відбираємо активно ті громади і будемо їх запрошувати до нас, щоб трішки їм трішки їх зцілити, це є раз. Друге, їх треба згуртувати. Вони часто в громаді один одного не знають і не знають цієї сили, я називаю це емерджентної сили, сили в цілому. Те, що притаманне не одній людині, а притаманне ціле. Це якраз громада, вона може, якщо вона разом працює, відбудовує, от вона має силу, потенціал в собі. І там ця резистентність, стійкість, лідерство. І, власне, ми там на психологічні аспекти, ось на тих наших курсах, ми зараз оце робимо. І бачимо колосальний результат. Я це називаю проєкти, коли церква виходить з храму. Може би хтось так скептично подивиться на це, церква вийшла з храму, але насправді там ніколи не було храму. Коли ми проходимо ті громади на схід, там наших храмів не було. Ми там часто через мережу там Карітаса, чи Мудра справа гуманітарних тих проєктів, ми не залишили людей самих з бідою, ми були разом з ними.
ми їх годували, ми їх підтримували, викуйовували всі ті проєкти, які ми робили, але ми вийшли з храмів, прийшли до них. Але так цікаво, асиметрично, церква вийшла з храмів, але вони просять храму. І сьогодні вже ця громада Золомдольська, вони кажуть, ми дуже хочемо храму, ми дуже хочемо священнослужителя, ми дуже хочемо, ми зрозуміли, ми побачили великий є сенс ось цієї нашої співпраці і ролі церкви і нас, як коли ми проходимо ці етапи зцілення і дивлячись в майбутнє та з надією. Ми ще повернемося до того, щоб обговорити кожен з цих проєктів, про які ви згадали десь конкретно. Але перш за все хотілося би запитати ще одну річ, про яку ви неодноразово згадували, а саме про особу митрополита Андрея Шептицького. Справді, коли подивитися на усі ці проєкти, які реалізовує патріарша фундація «Мудра справа», можна простежити певну історичну паралель. Зрештою, і є можливість цю паралель проводити, адже митрополит Андрій Шептицький був свідком Першої світової війни, Другої світової війни, був свідком повоєнного зубожіння українського народу. І тому багато з його ідей справді були направлені на те, щоб допомогти тодішньому стражденному українському народові, українському містові і селу, для того, щоб відродитися. І тому справді ми десь маємо можливість черпати з його спадщини. Якими основними принципами керується патріарша фундація «Мудра справа», які от запозичила якраз у праведного митрополита Андрея? Бачите, якщо подивимося в саму назву «Мудра справа», вона має ще глибше коріння, ще до митрополита Андрея Шептицького. Тому що це є софійна справа, це є мудрість Божа, софійність нашого українського народу. І, власне, в цю мудрість ми закладаємо, як ми реалізовуємо ті всі проєкти. Ми їх точно робимо далекоглядними. Тобто ми їх робимо на довгу перспективу. Ми в дусі митрополита Андрія Шептицького відбудовуємо рідну хату. Ми далі продовжуємо навчати, освітні програми робити. Для нас дуже важливо, і ми маємо програми для навчання священнослужителів. Ми дуже працюємо, знаєте, на рівні, як маємо вже такий гарний кістяк, ядро священнослужителів, які готові сьогодні міняти чи парафію, чи їхати, підсилити, знаєте, працювати, тому що вони вже зловили смак змін. Та? Тобто вони пережили свою власну трансформацію, і вони бачать, як це відбулося, і вони вже бачать історію успіху, як можна це приходити і сіяти зерно місійне. Та? Це зерно, яке люди ніколи не мали, а його можуть прийняти. Та? Але бачите, в кожну кризу українського народу Господь Бог нам посилає своїх Мойсеїв. Митрополит Андрій Шептицький каже, як Мойсей українського народу. І Бог любить нашу церкву. Бо ми мали провідників і тих Мойсеїв в нашій церкві на кожен етап властивих і тих, які потрібні нашій церкві. Тому що згадаємо тільки патріарха Йосипа Сліпого, його сталь, витривалість, візійність зберегти церкву в Україні, коли є в підпіллі, а там зберегти в світі, та, скажімо. Чи про Мирослава Івана кардинала Любачівського, який повернув церкву до України, коли вийшла з підпілля, чи нашого блаженнішого Любомира Гузера Візійну, який повернувся сюди, на лівий берег Дніпра, і тут повстав наш патріарший собор і цілий центр, комплекс, де тут народжуються, власне, ті всі ідеї служіння церкви для українського народу, і сьогодні маємо патріарха Святослава, з яким ми йдемо і ті всі програми реалізовуємо. Цю його візійність, це його бажання служити, бути поруч. Та. І насправді, ось коли ми так подивимося, тяглість, ми тут закладаємо мудрість нашого проводу. Знаєте, в різні епохи, в різні періоди. Ми, як церква, насправді маємо ДНК виживання. Бо наша церква завжди терпіла. Наша церква, дякувати Богу, ще ніколи не насолоджувалася життям. Вона завжди була в різних випробуваннях, гоніннях, переслідуваннях, скажімо, викликах. І навіть на долю сьогоднішнього глави церкви, та і те, що ми робимо, і пандемія, і революції, і повномасштабна, і війна, і повномасштабна війна, вторгнення, анексії, і все інше, і зубожіння народу, і біженці, переселенці, насправді. І маючи це ДНК, це минуле наше, яким ми насправді загартувалися. І більше того, маючи в собі ось цю державотворчість, силу державотворчості. Та?
І от сьогодні завдяки нашому проводу і нашій жертовній праці ми можемо насправді робити чи з тої організації, чи з іншої організації, але робити великі справи, щоб бути поруч з тим страждаючим українським народом. Справді, ви згадали про те, що простежується певна тяглість у діяльності Патріаршої фундації «Мудра справа», яка полягає у цьому використанні мудрості проводу церкви. Але водночас ми повинні також і пам'ятати, що цей провід церкви вийшов з самої церкви. І таким чином церква, наче, скажімо так, діє синергійно, діє як одне Христове тіло. Водночас ви згадали про те, що для того, щоб справді вносити ті чи інші зміни у ті чи інші громади, потребуємо десь добрих провідників, священників, які би могли десь координувати ті чи інші процеси. Яким чином сьогодні Патріарша фундація «Мудра справа» залучає таких священників, як їх підтримує, зрештою, як їх надихає до того, щоб вони ставали на місцях тими добрими провідниками? Так, воно десь, знаєте, в моєму житті це дуже повторюється приклад з мого минулого військового капеланського служіння, коли нас було 176 військових капеланів, волонтерів, які спочатку війни згуртувалися, люди ідейні, священнослужителі не залишилися на своїх парафіях, а поїхали служити, та? Тобто хотіли чогось більшого. І дякувати Богу, у нас в церкві нас бракує тих жертовних, посвятних людей. І я коли приїжджаю, ну, очевидно, що зараз дуже сильно скерований погляд на схід країни, та? Там, де наші екзархати, там, де наші слабші структури, не до кінця розвинуті, та, скажімо, і чи інфраструктурно, чи в чисельності священнослужителів, чи навіть в забезпеченому матеріальному, тому що часто наші священнослужителі на сході України живуть, і це блаженство став не один раз казав, за межою бідності, та, тому що це насправді подвижні люди, та, і наше завдання, і їхніх місцевих ієрархів, щоб підтримати, та, і коли ти підтримуєш священнослужителя, і він бачить, що за тобою церква стоїть, та він готовий, знаєте, в тій парафії жити, і не тільки жити, ще й вмирати за своє служіння, за цей народ, знаєте. І я подивляю, але я, коли їдемо, спілкуємося з тими отцями, там багато не треба, там трошки треба, трошки підтримки. І ось ці наші проєкти, коли ми робили все, щоб руки наших священнослужителів не були порожні, щоб руки наших священнослужителів завжди мали що дати. Чи ті продуктові набори, гігієнічні набори, чи якісь інші. І коли той священник бачив, що його, за ним стоїть церква, він все робив можливе і неможливе. Та? І насправді тих священників сьогодні маємо таких посвят. Нам треба більше їх. Це виклик для нас. Ми би дуже хотіли більше таких священників, знаєте, щоб, можливо, на жаль, але війна, але, можливо, вона породить покликань більше, тому що я спостерігаю ті проєкти, які ми робимо від Патріаршої фундації «Мудра справа», що запит на церкву нашу є колосально високий. Кажуть, жнив багато, робітників мало. І насправді жнив дуже багато. Коли людям відкрилися там очі, і вони вже побачили брехню, що вони жили ось в цьому обмані того радянського минулого, та? І вони тоді мають колосальний запит на справжність, на правдивість. Дуже вони тепер розрізняють, хто хоче скористати, хто які має наміри, та? Але на ту справжність дуже велику мають запит. І це для нас невеличкий виклик, та? Щоб ми могли піти туди, та? Піти до тих людей і бути поруч з ними. У цій вашій відповіді справді чується ваші враження. Адже не так давно ви разом з командою Патріаршої фундації «Мудра справа» мали нагоду відвідати якраз наших священнослужителів, наші громади на сході нашої держави. Більше того, за 50 кілометрів від лінії фронту було відкрито черговий пункт незламності «Добрий самарянин» у місті Покровську. Що це за такий простір, пункт незламності «Добрий самарянин»? Так, бачите, я не хочу казати, що я люблю, але я і мушу, і хочу приїжджати і доторкатися до ран війни, дивитися, знаєте, бачити.
Тому що ти не можеш послужити добре людині, якщо ти не бачиш і не доторкаєшся до неї. Знаєте, так як лікар, який робить діагностику, він спілкується з людиною. Тоді він може поставити правильний якийсь діагноз. І насправді з кабінету чи з храму, десь тут у Києві, ну, важко побачити ту потребу, колосальну потребу цієї людини, до якої ми приїжджаємо. Тому ми дуже часто ми виїжджаємо, ми дивимося, ми торкаємося, ми дивимося на успішність, не на успішність, наші проєкти, як функціонують. Ми спілкуємося з людьми, ми спілкуємося з нашим духовенством, з єпископами на місці. І ось ця остання наша поїздка, чудова поїздка, де ми насправді відвідали наших дуже активних священників, через яких ми вже, з якими, можливо, ми вже там два роки так тісно працюємо в часі повномасштабного вторгнення і в Запоріжжі, і ви згадали в Покровську. І в нас один з проєктів такий досить хороший, це були створення пунктів незламності «Добрий самарянин». Ми їх на сьогоднішній день вже по Україні маємо 25 штук. Тобто це не є мало, але очевидно, що не є багато. Але ми розуміємо, що ми всієї потреби не можемо закрити, як Патріаршина Фундація «Мудра справа». Тим більше ми цю ідею підхопили, коли держава наша запустила проєкт пунктів незламності. Ми побачили все ж таки, і це відгук на місцях, що наші пункти незламності є ефективніші, і значно більше до них людей приходять. І я дуже багато отримував листів від голів районних рад про те, що ми просимо, не закривайте ваш пункт незламності, нехай він буде відкритий, тому що були різні періоди, в літо заходили, зима, коли він більше має різні свою потребу. Зимою одна потреба, а побачили, а літом наші пункти незламності мають також потребу, та? Тобто актуальність свою, тому що приходять і дітки, де з ними працюють, десь хтось по мережа Карітасу заходить, пункти незламності, старшими людьми, зараз психологи, скажімо. І ось ми на тих прифронтових територіях тепер відкрили ще три пункти незламності. Але так виглядає, що ми закриваємо цей проєкт, тому що він вже нам трансформувався в ідею центрів зцілення ран. Тому що все ж таки це певний намет, і його треба охороняти цілодобово і трошки складніше. Зараз ми вже ставимо більш такі капітальніші споруди, де виконуються тих три ролі основних – душпастерська, соціальна і психологічна. І, власне, в тих центрах зцілення ран зараз, я думаю, що ми ще на схід підемо більше і будемо ті центри зцілення ран робити, масштабувати. Тим більше це стратегія нашої церкви, це зцілення ран війни, і в тих центрах вони мають довіру, до них багато людей приходять, і там гарне служіння, гарна праця. Чи могли б ви більш детально розповісти про ці центри зцілення ран? Що саме там відбувається, яким чином воно відбувається, що це таке? Це приміщення, це певний простір? Чи ми все-таки говоримо про певне місце зустрічі? Все, що ви назвали, це і є центр зцілення ран. Бачите, бо це є така мультифункціональна споруда, яка не потребує великих інвестицій і часових меж, щоб її спорядити, чи додаткових якихось погоджень, скажімо. Це є тимчасова споруда, але вона має свої основи, вона як модульний будинок, тільки він більший в просторі, де є окрема кімната, де чи то священнослужитель, чи психолог може працювати, де вони можуть там збирати людей, працювати там чи з різними категоріями. Тому що, знаєте, в церкві у нас дуже багато різних програм. Чи праця з родинами загиблих, чи праця з літніми людьми, чи з дітками, та, чи вразливими категоріями. І коли ми даємо простір для церкви, там, де не було ніколи. Знаєте, ми часто на сході, як їхали, ще до сьогоднішнього дня зустрічали, де священнослужитель служить у вагончику. А сьогодні, коли він отримує такий центр зцілення ран, ну, то він вже трошечка розширює межі, тоді більше людей може огорнути, прийти. І, власне, в тих центрах зцілення ран зараз ведуться ті всі будь-які, і навіть активності, які
на парафії священнослужитель робить. Та? Тобто він може переносити туди. Це є такий справді простір, де людина може прийти, поспілкуватися, її можуть почути, отримати допомогу, скажімо. Очевидно, що ця ідея буде ще також трансформовуватися, вона буде переходити, але її трансформація вже буде полягати в тому, бо війна на різних етапах створює різні виклики. Бо ми прийдемо ще до періоду повоєнного. І це буде дуже складний період. Знаєте, то, як кажуть військовому, військовий, який вертається з фронту, йому важче пройти етап адаптації, ніж піти на фронт. То саме ми, нас ще чекає цей повоєнний період. Я вірю, що він буде, моя надія і віра каже, що це якнайшвидше буде, я сподіваюся, молюся про це, але цей повоєнний період буде, але він буде складний. І в тих різних етапах часових наші центри зцілення ран будуть знаходити свою актуальність, свій час. Знаєте, так як Патріарший собор, будь-який виклик українського суспільства, він завжди знаходив свою роль. Та? Чи це в часі пандемії, чи це в часі повномасштабного вторгнення, чи революції, гідності, чи інше. Він завжди виконував свою певну роль в той період чи інший. Так само вже маючи певну інфраструктуру, маючи певну систему, маючи певну структуру, ми тоді можемо швидко реагувати на різні часові виклики, пов'язані з війною. Але водночас, якщо дивлячись на цю дворічну історію існування Патріаршої фундації Мудросправи, ми бачимо також її трансформацію в тому сенсі, що початкові проєкти були десь певним чином реакційними. Угу. Був певний виклик війни, який потрібно було негайно відповідати на нього, і поставав той чи інший проєкт, як евакуація, розселення внутрішньопереміщених осіб або ж надання продуктових або гігієнічних наборів. Водночас ця трансформація призвела до того, що Патріарша фундація розпочинає започатковувати більш проекти більш стратегічного плану. Mm-hmm. Зокрема, ми говоримо сьогодні також і про освітні навчальні mm-hmm. проєкти, проєкти з психологічної реабілітації, проєкти з духовного супроводу. Mm-hmm. І ви згадали про два з них. Це є зцілення громад, mm-hmm. перший заїзд якого, як нам відомо, вже відбувся, а також проєкт «Дія в надії», mm-hmm. який також вже початково відбувся у Зеленодольській громаді. Чи можна вважати справді, що Патріарша фундація таким чином готує певне підґрунтя до цього повоєнного справді відновлення України? І якою функцією бачить себе, яку функцію бачить свою функцію, бачить Патріарша фундація угу. у цьому повоєнному відновленні України? Так, дякую. Отже, бо ви якраз дуже гарно підмітили ось цей момент, що ми кажемо, трансформаційний нашій Патріаршій фундації «Мудра справа», тому що справді, ті проєкти, які ми ось тих два, яких ви зараз назвали, вони дуже актуальні будуть, і зараз є також, бо бачимо історії успіху, але будуть, чому кажу, в повоєнному часі. Бо перед нами буде відбудовувати. Нам треба буде всім, знаєте, а ми будемо складних, ми вже бачимо демографічна карта і руйнації, які відбулися, і все інше. І відбудовувати нашу рідну хату нам буде дуже важко, але дуже потрібно. І тепер для нас важливо спроможність, чи ми зможемо відбудувати рідну хату. І, бо, кажуть, ресурсів багато є, у світі хочуть надавати, але чи спроможні ми це прийняти і відбудувати. І для нас, власне, важливо, що не ми як церква приходимо і відбудовуємо, а ми як ядро в громаді, магнетичне ядро, ціннісно орієнтована структура, яка притягує до себе також ціннісно орієнтованих людей через навчання, через ті програми, ми разом думаємо, як ми будемо відбудовувати. Ми в своїй ролі, через освітні, навчальні, надавати тих ціннісних орієнтирів, скажімо. Вони в своїй ролі, хтось з бізнесу, хтось з там, громадського діяча, хтось там з політики, там, хтось там волонтер чи інші якісь. І ми створюємо цю платформу, де ми разом усі ці важливі суспільні рольові інституції думають, а як ми будемо відбудовувати, і що ми робимо для тої відбудови. Та? Тому повоєнне це буде дуже актуально, але зараз бачимо, що, наприклад, зцілення громад, люди вже хочуть бачити надію. Знаєте, якщо ми будемо чекати до завершення війни,
я боюся сказати, я не знаю, чи ми доживемо тоді. Знаєте, тому що людину тримає надія. Вона має бачити, вона має хотіти, і кожен в своїй ролі має щось робити. Знаєте, я пригадую ось цю директорку садочку Броварського. Вона почала відбудовувати свій садочок зараз активно. Ми її підтримали, і наш екзархат німецький, який очолює Володика Богдан Дзюрах, надав підтримку фінансову. І вона сказала таку ключову річ. Вона каже, у мене дітки навчаються вимушено переселених осіб, людей, хлопців, чоловіків, які завоюють на фронті. І вони роблять там свою роботу. А я дуже переживаю, як вони вернуться з перемогою і скажуть, ми свою роботу там зробили, а чого ви тут не робили? Що наші діти були в таких умовах? Вона каже, я мушу свою тут роботу робити. Щоб, бо коли ті військові знають, що їхні діти в надійних руках, що про них дбають, про якісне життя, то їх тоді більша мотивація, скажімо, захищати. Тому кожен в своїй ролі має робити ось ці маленькі кроки до нашої перемоги. А ми, як церква, очевидно, маємо свою роль. Вона є в нас визначена. Та? Ми її робимо через душпастирський супровід, тому що маємо військових капеланів. Ми це робимо через здоров'я тіла, через медичних наших капеланів, психологічних і інших. Як церква, це є учителька, учительський уряд, це є навчання, скажімо. Це є гуманітарна допомога, благодійна допомога, психологічна. Це об'єднана спільнота в тій ролі, яку може виконувати церква. Тому стараємося свою роль, принаймні, гідно виконувати. Ви дуже вдало справді сказали про свою роботу, яку повинен кожен виконувати на своєму місці. Очевидно, що і церква, як інституція, як тіло Христове, має також свою роботу, якщо можемо про це говорити такими категоріями. Але водночас є патріарша фундація «Мудра справа», яка відповідає на виклики війни, яка дарує надію людям, яка десь забезпечує певними здібностями, навичками і так далі, і тому подібне. Яким чином справді, хотілося би наприкінці виокремити, яким чином патріарша фундація «Мудра справа» справді допомагає церкві виконувати оцю свою роботу, проголошення вістки про воскреслого Христа? Так, бо ми, коли дивимося, синод наш затвердив стратегію 2030, і там є тих 7 пунктів, та, важливих, яких, скажімо, сьогодні церква для себе бере стратегічно, як виконувати. Один з тих пунктів – це зцілення ран війни, скажімо, але також є там душпастирське навернення, один з пунктів, є місійність, вихід на зустріч світові. Та. Тобто є там 7 гарних таких чудових орієнтирів, напрямків, які має йти. І тоді кожна з інституцій рольових у нашій церкві, які ми створили як керівний центр Патріарша Курія, вони відповідають тій чи іншій тому напрямку, тому пріоритету. Та, скажімо, коли ми там говоримо, що піти до відкинених, забутих, маргіналізованих, та, скажімо, ну, то у нас йде там Каріта, скажімо, він приходить тих людей, він надає там допомогу, та, скажімо, чи там освітні якісь, маємо Український католицький університет, маємо інші програми, скажімо, які тепер маємо також «Мудра справа», які робить і освітні певні програми. Та. Коли там зцілення ран, то маємо комісію охорони здоров'я, департаментського капеланства, пеніціарний і програма «Наша мудрої справи». Тобто ми дивимося, що кожен з наших є в більшій чи меншій мірі, він доєднується до тих орієнтирів, напрямків, які дав наш синод у цій стратегії. Та? Тому насправді, але тут такий один важливий момент, що ми зустрілися з кризою небаченою для нас. І тільки одна рольова інституція не справиться. І, власне, ми маємо тут співпрацювати, обмінюватися інформацією. І то наше завдання, як керівного центру Патріарша Курі, щоб ми могли справді дивитися на ті засновані нами організації, щоб вони обмінювалися інформацією, підсилювали один одного, тому що тут перед нами колосальний виклик. Та? Але тільки от ті єдності, об'єднаності, поінформованості ми можемо краще доходити до кінцевого бенефіціара, до того, хто найбільше потребує цієї допомоги. Угу.
Наприкінці, отже, скажіть, будь ласка, яким чином можна доєднатися до тих чи інших освітніх ініціатив Патріаршої фундації «Мудра справа», чи ми говоримо про зцілення громад, чи ми говоримо про дію в надії? І водночас, яким чином взагалі можна приєднатися до Патріаршої фундації «Мудра справа», чи то своїми фінансами, чи то своїми, своєю працею, чи служінням? Бачите, ми так швидко побігли, фундація створилася практично з перших днів війни, перед, та? І ми відразу пішли в проєкти, пішли там створювати різні там ті гуманітарні, благодійні, освітні, і ми ще не видихнули. Ми ще жодного разу не зупинилися. Та? Нам, очевидно, треба зробити зупинку, переосмислити, подивитися. Ми вже це плануємо, ті стратегічні наші сесії, куди ми рухаємося, пріоритизовуємося. Тому що і викликів зараз маємо дуже багато, як структура, як система. Та? І це треба все підкориговувати проаналізовувати і дивитися. Та? Але для Патріаршої фундації «Мудра справа» зараз важливо перше – це проаналізувати ті всі наші і здобутки, і інші речі, тому що ми швидко почали все робити. А друге, запустити правильно і або, може, кращу комунікацію. Тому що от зараз у нас буде стартувати, тільки зараз, та, буде стартувати сайт, де на цьому сайті кожен може прийти і подивитися про ті успішні наші проєкти, які ми реалізовували, скільки ми залучили на це ресурсів, які донори, які партнери наші, з ким ми це робили. Та? Чи нові проєкти, які ми відкриваємо, і де ми потребуємо залучити ще також ресурсів. Чи навіть, щоб могли громади почитати, в яких регіонах Патріарша фундація «Мудра справа» зараз буде їх робити, і хто би хотів, щоб податися на це. Тому зараз найближчими тижнями вже буде презентований сайт Патріаршої фундації «Мудра справа», і тоді вже через нього можна буде більше дивитися, комунікувати. Зараз, на сьогоднішній день, ми працюємо найбільше це з нашими тими перевіреними донорами, партнерами, з ким ми вже багато років працювали. Я, як патріарший економ, маючи з ними контакти, зв'язки, і вони шукають хороші організації, через якого вони можуть допомогти. Але так зараз помаленьку будемо виходити, інформувати, залучати тут, в Україні, українське суспільство, і щоб тут ми якось разом, бо Патріарша фундація поки що найбільше це на наших закордонних партнерах реалізовувала ті проєкти. Зараз би хотілося все ж таки, щоб ми об'єднувалися тут внутрішньо, додатково шукали можливості, щоб ті успішні проєкти, дуже важливі, дуже актуальні, щоб ми могли тут їх також розвивати, підтримувати і продовжувати. Щиро дякуємо вам за це інтерв'ю, за ділення вашим досвідом, а також інформацією про Патріаршу фундацію «Мудра справа», про її проєкти і про всю її діяльність, яку вона намагається реалізовувати, справді в дусі митрополита Андрея Шептицького. Дорогі наші глядачі, щиро дякуємо вам також за те, що були разом із нами і, мабуть, що почерпнули також цікавої змістовної інформації для власних роздумів. Будь ласка, діліться цим із нами у коментарях під цим відео, адже ви повинні розуміти, що кожен ваш відгук, кожна вподобайка, кожна підписка на наш канал дозволяє цю інформацію за допомогою Facebook-алгоритмів поширювати ще більше. І таким чином ця інформація доходить справді до тих людей, які її потребують. Ваша інформація сьогодні може допомогти комусь в тих чи інших його потребах. Щиро дякуємо вам. Слава Ісусу Христу!